ранку, друзі! Ура, ура, ура! П'ятниця на календарі, 23 вересня. Ви в чудовій компанії «Світанку» на 33-му каналі. З вами Льоша, з вами Саша. І ми почнемо цей крутий ранок п'ятниці. Доброго ранку, Саша. Доброго ранку, Україна. Сьогодні поговоримо про одну дуже серйозну тему. Анонсувати її поки що не буду. Ми відзначимо день народження дійсно видатної персони, української персони, але так само дізнаєтеся ще трохи згодом. Ну, щоб привідкрити карти, відзначимо день осіннього рівнодення, звичайно, поснідаємо і ще багато чого цікавого. Тому сідаємо зручніше, беремо горнятко кави, чаю, неважливо, і дивимося «Світанок» на 33-му каналі. Ласкаво просимо до нас. Отож, саме сьогодні, 23 вересня, у нас осіннє рівнодення. Що це таке? Це означає, що день стає тривалістю точно такий самий, як і ніч. І пізніше вже ніч буде довшою, все довшою і довшою. І десь там так під листопад вже, напевно, ми будемо в 5-й годині вже бачити ніч-ніченьку, можливо, навіть в 4-й. Я вже кожного року забуваю, як це відбувається, таке враження, що проживаю нове життя. Льоша, для тебе щось, значить, такі зміни, ну це не погоди, так назву, сонця, рівнодення, для тебе, значить, ти відчуваєш такі от зміни в природі, в атмосфері? Взагалі ніколи не задумувався, тому що ну настільки, можливо, мій організм настільки адаптується до цього, ніколи я не помічав. Єдине, що дійсно це коли сонце сідає швидше, правильно, темніше швидше, але на даний момент, на даний час, я вважаю, що це навіть невеличкий плюс, адже комендантська година тепер буде більш суворо якось проводитися, люди не будуть вже ходити співати під вікнами, вже багато випадків ми бачили. Тому наразі сьогоднішнє свято, воно дуже на часі для наших українців, які дуже грішать цим, не треба цього робити. Ти правду кажеш, але я думаю, що молоді ніщо не завалить, адже темрява друг молоді, як то кажуть, і вони лише просипаються вночі і починають щось витворяти, так скажемо. Ну, але ти не з тих людей, от це вже не про рівнодення, це вже більше про погоду. Ти не з тих людей, які метеозалежні, які відчувають ту погоду. Ой, хтось натякає мені на вік. Чи не крутять тобі суглоби? Ручки, ніжки не крутять? Крутять. Все ж таки. Ну все. Я перейшов той екватор. В тебе рівнодення настало ще енну кількість років тому, правильно? О, це вже все. Це вже я обідався. Енну кількість років. Добре. Шикарний початок дня, ранку. Я вже все. До побачення, шановні. Передачу продовжить Олександра Андріївна, власною персоною. Не слухайте Льошу. Він не з таких людей, він не образиться на таку річ. Я сподіваюся. І я сподіваюся, що ми разом продовжимо цю програму. Я зрозуміла, Льоша у нас є метеозалежний, я думаю, що такі є кожен із наших, ну, можливо, не кожен, але кожен другий із наших телеглядачів, тому що реально я помічаю, що з віком ми стаємо реально метеозалежними. Я навіть відчуваю це на собі. Розслабся, Льоша. Я навіть це починаю вже відчувати на собі. Бачиш? Я не тролю тебе, я не аб'южу тебе і так далі, модні зараз слова. Ні, я не роблю цього. Так що розслабся. О, я ще додав тобі мобінг. Це коли ти принижуєш мене на роботі. Дякую, це саме те, що тільки що відбулося. Але слухай, Саш, я розумію, це зовсім не та тема, але все ж таки, ну, метеозалежність, вона також різна буває. В когось ніжки ручки крутить, а в когось це головні болі і так далі. Це правда. Тому тут бачиш, у кожного різне. Це правда. Головні болі, зміна настрою, просто якась депресивність. Це осінь. Це все про осінь. Напевно, навіть не так про осінь, як про зміну сезонів. От коли літо переходить в осінь переходить в зиму, зима в весну. Ну, хоча я скажу, що коли зима в весну, це навпаки таке більше. Ну, як на мене, це таке більше підняття духу, мені так здається. Ну, але дивись останнім часом, що відбувається. В нас літо коротке, переходи довші, дощів стає більше, літа спеки менше. Я так не хочу.
Ні, досить, баста, все, стоп. Гей-гей, небесна канцелярія. Я сподіваюся, ви мене почули. Я хочу багато літа, мало зими, мало морозів. Трошки свят. І щоб був мир в Україні. О, як? О, це найкраще побажання, мені здається. Ну, але про день осіннього рівнодення. Кажуть, що з давніх давань саме в цей день є свої забобони, є свої магічні ритуали, які роблять. Не буду вам анонсувати, що це саме, але день цікавий виявляється. Тому сьогодні п'ятниця, послухайте, можливо, щось із цього ви теж зробите або не зробите, адже ми розкажемо і про те, що сьогодні не можна робити. Тому слухайте уважно, дивіться, не зійдіть з правильного шляху. Льоша, ти теж слухай, і, можливо, це тобі допоможе в майбутньому. Зазвичай осіннє рівнодення припадає на 22 або 23 вересня. Потім дні стають коротшими, а ночі довшими. І так відбуватиметься аж до зимового сонцестояння, яке припадає на 21 грудня 2022 року. Досить цікавим є один факт. Більшість людей вважає, що в день осіннього рівнодення тривалість дня та ночі однакова і становить 12 годин. Насправді візуально сонце перебуває над землею довше через ефект атмосферної рефракції, а тому світло Ловий час доби може на кілька хвилин бути довшим за темний. Так відбувається тому, що рівнодення математично вираховують по центру сонячного диска, а різниця між сходом та заходом сонця визначається за верхньою точкою світила. Щодо традицій, то в день осіннього рівнодення потрібно загадати бажання, адже енергія рівнодення допоможе швидше їх виконати. Запросити родичів, друзів та знайомих за стіл, де пригостити їх дарами осені. В минулому наші предки в цей день прославляли Богородицю, пекли пироги з борошна, нового врожаю та закінчували гуляння на вулиці. Після цього вечорниці влаштовували лише в будинках. Вважалося, що цей день особливий, адже він повний магії. Тому дівчата проводили різноманітні ритуали та обряди. Наприклад, привертали любов, благополуччя, здоров'я тощо. Існувала така традиція. До сходу сонця в день осіннього рівнодення дівчина повинна була вмитися джерельною водою. Вірили, що незаміжня дівчина тоді протягом року зустріне судженого та вийде заміж, а також буде довго залишатися красивою і молодою. А господині цього дня гасили старий та запалювали новий вогонь в оселях, а також спалювали в ньому всі старі речі, щоб всі негаразди минулого року згоріли разом із ними. Щоб діти були здоровими, 23 вересня їх обливали водою прямо на порозі будинку. А що ж не можна робити в день осіннього рівнодення? Не починайте нові справи, краще весь вільний час цього дня присвятити собі та своєму душевному здоров'ю. Не варто лаятись, інакше ви злякаєте своє щастя та благополуччя. Вірити цьому чи ні – справа ваша. Але точно візьміть деякі факти на примітку. Мойо! Це більше 55 магазинів по всій Україні з вибором більше 40 тисяч товарів, техніки та електроніки. Мойо! А ще сьогодні світ відзначає Міжнародний день жестової мови, тому принагідно ми з Сашою вітаємо всіх причетних до того. Ну і що? Що я для себе взнав? Не знаю, для свого сорому чи ні, бо я завжди вважав, що жестова мова, вона є єдина у всьому світі, а ні. У кожній країні є кожна мова і, відповідно, кожна своя жестова мова, свої слова. І я зараз сижу і дійсно, ну, дійсно, є такі слова, які просто не мають якогось прямого перекладу, і ну, це логічно, що воно не може бути перекладено так само. Звичайно, як і звичайна мова, от у нас є слово «любов», в англійській слові є слово «love», але вони ж відрізняються, сенс то той самий, а слова відрізняються. Точно так і жестова мова. Я тобі скажу, навіть якщо ми беремо «любов», «love», все одно це якось інші терміни. Наскільки в українській мові любов можна описувати не тільки як почуття, як процес і так далі, а й набагато більше, так само і в англійських мовах, і немає різниці в яких. От, в мене був етап у школі, коли я дійсно хотів вивчити жестову мову, але не дійшло, і насправді я трошечки шкодую. Я шкодую, тому що хочеться бути ближчим до людей, до будь-яких людей, тому що всі ми. Особистості всі ми люди і всі ми прагнемо до уваги. І я особисто вважаю, що людям з порушеним слухом було б приємно, якби просто звичайна людина побажала того самого гарного ранку на жестовій мові.
Однозначно. І бачиш, кажуть, що дійсно вивчати жестову мову, як і будь-яку мову, легше з дитинства, обов'язково з носієм. Звичайно, вже в зрілому віці можна вивчити цю мову за допомогою викладача. Звичайно, так само носія мови, як і в кожній мові, її легше вчити саме з носієм, а не з тією людиною, яка мене, до речі, з носієм. Про носієм мови. Я колись вчив іноземну мову з викладачем, з класом, і дійсно непогано її вивчив, але коли поїхав в країну і почав говорити на мові, мене взагалі ніхто не розумів, тому що викладач був не носій, і він просто по словнику, по правилам розказував, але давайте не будемо забувати і про звичайну розмовну мову. І тому так, дійсно, я доєднуюсь до того, треба дійсно вивчати мову з носієм, навіть якщо вона мова жестів. Міжнародний день жестових мов відзначається в світі 23 вересня. Цей день був затверджений резолюцією Генасамблеї ООН в 2017 році. Чому саме 23 вересня? Тому що ініціативою цього дня, відзначення цього дня була Всесвітня федерація глухих, а 23 вересня обрали в зв'язку з тим, що це саме день створення Всесвітньої федерації глухих. З метою збереження розвитку, популяризації жестових мов, з метою забезпечення права жестомовних осіб на використання жестової мови в будь-яких сферах життя, не дискримінуючи людей з порушенням слуху, які користуються жестовою мовою. В Україні статус жестової мови затверджений 4 статтею Закону про функціонування української мови як державної. Там є стаття, яка присвячена саме українській жестовій мові. Кожна країна має свою національну жестову мову. Так як ми маємо українську мову, англійську мову, французьку мову, так само і жестова мова в кожній країні своя. А є міжнародна жестова, там обмежений лексикон. Лексика обмежена, вона дуже тісно пов'язана з англійською і з американською жестовими мовами. А тепер незвичним способом сніданок буде не в кінці нашої програми, а саме всередині нашої програми, задля того, щоб ви точно мали сили додивитися нас до кінця, підкріпилися і були в гарному настрої. Адже по собі можу сказати, що коли я не поїм, я буваю агресивною. Це буває не лише тоді, коли я не поїм, але більшість випадків тоді, коли я голодна. Олексій, в тебе нема такого, що ти, коли голодний, ти можеш бути злий, якийсь без настрою, агресивний? Я взагалі не буваю таким. Я завжди як котик. Я думаю, що він лукавить в цьому, але нехай буде. Нехай буде, тому що він скаже, що я знову його... Якщо в тебе є докази... Мобінг. Якщо, мобінг – це невід'ємна частина твого життя. Якщо в тебе є докази, прошу. Всі глядачі дивляться, слухають. Давай. А в тебе були докази, що я... Ти постійно говориш людям, що я об'їдаюся шоколадом? Ти хоча б один доказ показав в цій програмі? Насправді, я не просто так сьогодні раніше прийшов на роботу, я розставив камери. Я це зафільмую, я всім покажу, і на тому буде крах як твого образу. Як некрасиво обманювати Олексію, я тобі скажу, дуже некрасиво. Не знаю, я сказав, що я котик, а ви думаєте, кому вірити в нас краще? Кошмар. Добре, переходимо до сніданку, тому що ви бачите, ми вже стали агресивні, тому що не поснідав. Агресивний хоче цукерок, так? Смачного, друзі, снідаємо разом. Чи пробували ви колись сирники із сиру рікота, ще й зроблених у вафельниці? Ні? Тоді ловіть легкий та смачний рецепт. Для приготування нам знадобиться 150 грамів сиру рікота, 2 яйця, цукор за смаком та 2 столові ложки рисового борошна. Викладаємо сир, яйця, цукор та борошно. Перемішуємо. Вафельницю змащуємо олією. Викладаємо по ложці тіста та печемо сирники 5 хвилин кожен. Подаємо зі сметаною або варенням. А якщо на сніданок не полюбляєте солодке, то пропонуємо вам бутерброди з червоною рибою та авокадо. Нарізаємо хліб.
Обирайте ваш улюблений, у нас чорний. Розрізаємо одне авокадо, ложкою виймаємо серединку. Розминаємо виделкою та додаємо спеції за смаком. Хліб намащуємо вершковим сиром. Зверху кладемо пюре із авокадо, ну і останнім шаром нарізану червону рибу. Ось і все, смачного! Ну і після смачного сніданку пропоную перейти до серйозної теми, адже сьогодні Міжнародний день протидії сексуальної експлуатації та торгівлі жінок і дітей. Неймовірно серйозна і дійсно важка тема, адже навіть в наших умовах ми чули про багато випадків, коли користуються ці хаосом і панікою в жінок і дітей і дійсно вводять в оману, забирають документи. І що хочеться побажати? Просто бути пильними і обачними. Розуміти, що ваші документи – то є тільки ваші документи, і ви маєте мати їх при собі. Ну і найголовніше – обов'язково повідомляти близьких, рідних, куди ви їдете, що, де і коли. Робити такі чекпоінти якомога більше, щоб ваші близькі, родичі, друзі, неважливо, контролювали той маршрут. А коли вже все добре, віддзвонитися і правду сказати, все добре, я на місці, я влаштувалася, діти зі мною, все в порядку. Ну, це ази елементарні, але всі ми розуміємо, що таке аспект паніки, що таке аспект тої запари, коли дійсно оці шахраї, оці нелюди, я по-іншому їх не можу назвати, адже ну, торгувати жінками і дітьми, я вважаю, це вже останнє, що можна робити. Тому ще раз закликаю, і я, і Олександр, ми закликаємо вас бути максимально пильними. Це правда, зараз от дійсно під час війни, коли всі, дійсно, в основному жінки і діти почали виїжджати з України, там, я думаю, ви всі, хто не виїжджав, навіть бачили по телевізору, що відбувається на кордонах, який там хаос, як сказав Олексій. Тому будьте обережними, будьте обачними. Ну і хочеться наголосити на тому, що в Україні діє гаряча лінія протидії сексуальної експлуатації. Якщо все ж таки, не дай Боже, щось таке сталося, дзвоніть на безкоштовну гарячу лінію 527. Туди можна звернутися анонімно, якщо ви не бажаєте розголошувати свою особу. Це дуже важливо. Знайте про це, будьте обачними і бережіть себе. А далі наша психологиня дасть якісь такі мінімальні поради з того, що потрібно робити після такої ситуації, що потрібно звертатися до психологів. І дійсно, психологи у таких випадках допомагають безкоштовно в основному. Тому давайте послухаємо про це і будемо знати, що нам робити. Загалом це питання передбачає обов'язково допомогу багатьох органів піклування людини, які можливі. І в першу чергу тут важливу роль відіграє саме психолог, який може дати людині можливість спочатку відчути себе принаймні мінімально в безпеці, тому що насилля над жінкою, над дитиною – це в першу чергу той момент, коли забирає повністю опору під ногами, тому що дитина – це найменш захищена особистість, їй завжди потрібна підтримка дорослої людини. І, як правило, це насилля чинить інша доросла людина. І тоді для дитини не зрозуміло, що їй взагалі робити. Вона почуває повну беззахисність, знаєте, таке відчуття, що просто ну, немає сил і розумінь ні про що. І ці травми, вони прирівнюються загалом до травм, які пов'язані із війною. І тому треба дуже обережно працювати з такими людьми. В більшій частині вони звертаються по допомогу рідко, і якщо звертаються в анонімній формі, намагаючись десь щось тільки натяками говорити. Психолог, який працює з цією проблематикою, він розуміє ці всі натяки, вміє вивести з анонімної форми вже навіть форму живого контактності, дає можливість поступово відчути, що цій людині можна довіряти, тобто йому, психологу.
і намагається розширювати ці межі захисту для людини. Якщо ви бачите якусь людину поруч вас замкнену, чи ці люди можуть натякати в близькому оточенні серед друзів, можуть нібито розпитувати про такі ситуації. Це вже перші дзвіночки, і потрібно обов'язково на це зреагувати, проконсультуйтеся з якимось психологом. Як правило, таку допомогу завжди психологи надають безкоштовно, незважаючи на те, як вони працюють в звичному своєму режимі, тому що дійсно це настільки важливо зберегти душу людини, коли їй здається, що весь світ проти неї в цей момент, і ніхто не зрозуміє. Тому обов'язково помічайте замкнутість людей, інтерес до таких тем, десь якусь зацікавленість, і намагайтеся поступово дати людині можливість відчути, що поруч з вами безпечно говорити на будь-яку тему, спілкуватися, і ви точно не будете ні засуджувати, ні висміювати, ні тікати, а навпаки, тільки дасте людині відчути, що ви поруч. Це важливо. Ну і наступний день – це день народження. Сьогодні святкує свій день народження просто діва опери Соломія Крушельницька, видатна українка, яка прославила своїм голосом, своїм талантом всю Україну на весь світ. Адже вона ні в якій опері, ні на якій сцені світу вона не забувала сказати про те, ким вона є, що вона є українкою, ну, звісно, заспівати українську пісню прекрасну. Олексію, ти, звичайно, слухав і чув однозначно пісні Соломії Крушельницької. От поділися своїм враженням про цю надзвичайну жінку. Хотілося б, погоджуюсь на 100% з кожним твоїм словом. Тільки хочу додати ще одна видатна українка, яку знають у всьому світі. Ще одна гордість. Я просто не втомлююсь про це казати, це дійсно гордість. Ви просто послухайте. Я не можу назвати це співом навіть. Це щось вище. Це щось, що не описується словами, коли ти чуєш просто, ну, знову ж таки, пісню, але неважливо. Тут якесь тепло розтикається. Причому не просто розтикається, щось охоплює тебе. І це саме той випадок, коли ти можеш описати, що таке душа. Ось твою душу отак огортають чимось теплим, затишним. І вдумайтеся, це наша гордість, наша українка. Українка, яку знають у світі. Українка, яка отримувала тільки позитивні коментарі, всяку похвалу від людей світу опери, світу музики. З малих літ її називали чимось унікальним. І ще раз пишаємось. Дійсно, Соломія Крушельницька – це талант, це гордість України, це дійсно пісня, яка лине через віки і буде линути через століття. Коли б ми не включили реально цей запис, звичайно, чути, що це не сучасна апаратура, не сучасний запис. От як зараз ми звикли такий чистий звук чути, там відчувається, що це пластинка. Але в цьому є свій якийсь такий шарм, і все одно ти чуєш реально це виконання, і тебе просто, як сказав Олексій, охоплює отак з ніг до голови. Це неймовірно. Ми пропонуємо зараз вам послухати фрагмент виконання пісні Соломії Крушельницької. От просто зараз ми замовкаємо і слухаємо. Ой, прикали вороженьки! От погодься, Саша, огортає, правда? Я погоджуюсь. Розтікається, правда? А зараз ми переходимо до видатної постаті України Соломії Крушельницької. Дивимося. Соломія
Соломія Крушельницька народилася 23 вересня 1872 року в селі Белявинцях на Тернопільщині в родині греко-католицького священника. Дитинство майбутньої співачки пройшло в сусідньому селі Біла, куди незабаром переїхала вся її велика родина – батько, мати і 8 дітей. Музика війшла в життя Соломії з раннього дитинства, з колискових пісень матері. Змалечку дівчинка вчилася грати на фортепіано, а з 10 років виступала в хорі, що організовував її батько. Помітивши палке бажання доньки до музики, батьки зайняли гроші і відправили її вчитися в Львівську консерваторію. У 1893 році Крушельницька з медаллю закінчила консерваторію та з успіхом дебютувала на сцені Львівської опери. Ставши солісткою оперного театру, Соломія вирішила не зупинятися на досягнутому і восени того ж року поїхала до Мілану, аби продовжити музичну освіту. Своїм голосом і артистизмом вона відразу ж звернула на себе увагу педагогів. В Італії отримала звання найталановитішої та вихованої серед усіх учениць Міланської школи Бельканто. Через рік молода вокалістка вже виконувала провідні партії в оперних театрах Італії, де швидко завоювала любов і вдячність публіки. Звістка про це дійшла до рідного Львова, і незабаром керівництво міської опери запросило Крушельницьку на гастролі. Пробувши на батьківщині 5 місяців, восени 1894 року Соломія повернулася до Італії продовжувати навчання. Слава Крушельницької рознеслася по всіх країнах Європи і докотилася до Росії. Один із кращих у той час оперних театрів, Одеський, запросив примадонну на гастролі в складі італійської трупи. Соломія кожен рік виїздила на гастрольні виступи до Петербургу, де співала в складі італійської трупи в Маріїнському театрі разом із Карузо, Батістіні, Аремонді, Кучині і Сільвестрі. Що ж казати, у Крушельницької склалася блискуча кар'єра. Проживаючи в Італії, співачка тріумфально гастролювала в Португалії, Єгипті, Алжирі, Іспанії, Аргентині, Бразилії та Франції. Соломія Амвросіївна завжди включала в свої програми українські народні пісні, які безмірно любила, а також твори українських композиторів – Лисенка, Людкевича, Нежанковського, Вахнянина, Січинського. В 1939-му, після смерті чоловіка, Крушельницька вирішила назавжди повернутися на батьківщину і переїхала до Львова. У 1944-му всесвітньо відома співачка стала викладачем Львівської державної консерваторії імені Лисенка, а через 8 років – професором. У квітні 1947 року колишня австрійська, а потім італійська громадянка звернулася до президії Верховної Ради УРСР із проханням надати їй радянське громадянство. Останні роки Соломія жила і працювала на рідній землі, передаючи свій багатий досвід, величезні знання молоді. Незважаючи на свій вік, співачка виступала сольними концертами, останній з яких відбувся, коли їй було 77 років. Померла вона 16 листопада 1952 року і була похована на Личаківському кладовищі, неподалік від могили свого друга Івана Франка. Мойо! Це більше 55 магазинів по всій Україні з вибором більше 40 тисяч товарів техніки та електроніки. Мойо! Незважаючи на те, що Соломія Крушельницька більше пов'язана зі Львовом, і останні роки вона викладала в університеті, співала до останніх днів, як ми з вами тільки що почули, до цього часу Львівський театр опери та балету носить її почесне ім'я. Ми рухаємося до Полтави, адже сьогодні Полтава святкує День міста. Ще ми хочемо вас і привітати всю Україну, кожного місцевого жителя, і побажати, щоб ті, хто там не були, наприклад, як ми з Льошею, потрапили туди, побачили якісь цікаві місця, визначені пам'ятки і просто побували ще в одному куточку України прекрасному. Ну, дійсно, хочеться доєднатися до привітань Олександри. Зі святом вас, шановні. Ну і не могли ми оминути тему вашого дня народження, все ж таки, і не підв'язати нашу традиційну рубрику «Подорож вихідного дня». Багато людей кажуть, що Полтаву можна подивитися за 45 хвилин, але дійсно це не так, і наша рубрика вам в цьому дійсно доказ. Дивіться нашу подорож від першого лиця і просто зацініть, яка вона прекрасна, яке це місто чудове. Це все місто Полтава. Дивимось.
побутує за про те, що Полтава – місто туризму на 45 хвилин. Вона сприймається як образа і викликає суму жителів міста, які щоразу ставлять собі питання. А що показати батькам, друзям, колегам, коли вони приїдуть до мене у Полтаву? Але ми доведемо, що насправді у Полтаві є на що дивитися, про що розповідати і що показувати. Для першого знайомства з містом можна обрати маршрут по вулиці Соборності. Саме по її історичній частині – від Соборного Майдану та дзвіниці Свято-Успенського собору до Монументу Слави та ансамблю Круглої площі. На Соборному Майдані безліч різноманітних локацій і об'єктів, які варто оглядати. Ротонда Дружби народів, у народі Біла Альтанка, пам'ятник Галушці, музей-садиба Івана Котляревського, дзвіниця Свято-Успенського собору тощо. Рушаючи на північний захід по Соборності, бачимо обабіч вулиці будинки. Кожен із них цікавий, за кожним стоїть своя історія. Про них можна розповідати, згадуючи події та особистості, а також розглядати архітектуру. Прикладами таких об'єктів є будинок з медальйонами, Спаська церква, особняк Нев'янта, зараз РАЦ, Орловський банк тощо. Просуваючись по Соборності до Круглої площі, варто говорити про унікальність містобудівного ансамблю. Рухаючись площею по колу, варто приділяти увагу кожному з 8 будинків, які розташовані на ній та розкриваються глядачеві поступово. Також окремо можна говорити про корпусний сад та монумент слави. Загалом маршрут по вулиці Соборності триватиме набагато довше, ніж 45 хвилин. Якщо уважно роздивлятися усі об'єкти, зупинятись перед кожною меморіальною дошкою, відвідувати прилеглі сквери. Якщо Соборності повернути на вулицю Гоголя у бік вулиці Небесної Сотні, то рухаємося повз будівлю театру імені Гоголя. Також неподалік є пам'ятник славним захисникам Полтави і коменданту фортеці Олексію Келіну. Місцеві називають пам'ятник з левом. Далі, рухаючись проспектом на південний схід, можна побачити величну будівлю колишнього інституту шляхетних дівчат. Зараз центральний корпус Національного університету. Полишивши центральну частину Полтави, можна відвідати комплекс Хрестово-Воздвиженського монастиря, а потім поїхати до заповідника Поле Полтавської битви. Там є музей історії Полтавської битви, Самсонівська церква, багато пам'ятників різного часу, присвячених битві. Полтава – це не про туризм на 45 хвилин. Полтава – це про видатну історію, яка поруч, про смачну їжу, електросамокати, байдарки, пейнтбол, велопрогулянки та інше дозвілля. Полтава – це більше і глибше, ніж більшість із нас звикла думати. Ось таким був цей ранок, ось таким був ранок п'ятниці, ось таким був ранок останнього дня тижня. Попереду бажані вихідні, ми ж з Сашою бажаємо вам провести їх максимально з користю, відпочити, розважитися і вже з новими силами включати нас о 7 годині ранку на 33-му каналі. В понеділок, додам до слів Льоші, саме в понеділок, а потім вже вівторок, середа, четвер, п'ятниця і знову будемо рухатися до вихідних. Друзі, тримайтеся, будьте сильні, будьте натхненні, будьте позитивні. Сьогодні п'ятниця, до зустрічі!